30 учнів, 32 тренінгових і 10 лабораторних занять, 7 подкастів і 1 брейн-ринг з факт-чекінгу. Попри те, що це було дуже великий виклик онлайн навчити багатьом навичкам, які потрібно застосовувати якраз наживо, мені сподобалось, наскільки працювала група і медійників, і громадських активістів. 16 прямих етерів, 90 запрошених гостей і учасників обговорень. Безумовно, це був крутий досвід. Я радий, що був в моєму житті такий виклик. Дуже дякую всім тим людям, які були поруч. Круглий стіл на старті проєкту і підсумковий медіафорум із 3 панельними дискусіями, об'єднаними пошуком відповіді на питання «Хто тобі медіа?». Навіть незважаючи на те, що я вже була до цього журналісткою, медіатренеркою, я підвищила свою кваліфікацію, прокачала власні навички і більше впевненості у власних силах. Радіо на дотик. Далі буде.